Вітаю вас, друзі. Ми працюємо в прямому ефірі, і я запрошую вас приєднатися до нашої розмови. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про квіти життя, про дітей. І протягом ефіру спробуємо розпізнати, наприклад, коли дитина бреше, а коли фантазує. І не тільки про це. І нам допоможе наша сьогоднішня гостя, дуже-дуже-дуже красива жінка. Практичний психолог дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олена Кітриш. Олена, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. Спасибі, що ви прикрасили своєю красою наш ефір, Олена. Дякую. Дуже приємно. І, будь ласка, сьогодні ми хвилюємось з вами про маленьких наших дітей. Маленька дитина, вона теж людина. І, будь ласка, не зважаючи на вашу красу, у вас вже достатній досвід працювання з дітьми. І, друзі, Олена може дати корисну пораду вам, якщо у вас є питання. Олена, будь ласка, тож, маленька дитина, як ми вже з'ясували, це людина, хоча й маленька. Звичайно. З чого взагалі починається ставлення маленької людини? Становлення дитини починається у нас від народження і до 5 років. Багато хто думає, що дитина формується, да, і в 16-18 років, але основні етапи формування відбуваються саме до 5 років, від народження і до 5 років, іде закладка характеру, самооцінки і багато різних новоутворень, на які потрібно звертати увагу. І це важливо. До 5 років не втратити час і дати дитині саме ті навики, ті риси характеру, які будуть допомагати дитині далі йти по життю. Тобто до 5 років формуються головні риси характеру, так, з яким дитина піде по життю? Так, так. Саме до 5 років. На що в першу чергу треба звернути увагу під час виховання і взагалі життя з такою маленькою дитиною? Ну, до 5 років дитина проходить багато новоутворень. Це перше, жахливі двохлітки, да, період. Жахливі? Да, жахливі двохлітки називається. Потім, чому? Так. Тому що такий період дитини, до ручку дитина слухняна, вона на ручках, да, вона більше така біля мами, а в два ручки вона вже хоче пізнавати світ, вже в неї розвивається дієве мислення, коли вона хоче все відчути, попробувати на смак, помацати, потрогати, все їй цікаво. Для дитини світ – це казка, вона пізнає. Для нас, дорослих, це звичайне життя, а для дитини це казка. І, звичайно, вона його пізнає. І так назвали період «жахливі двохлітки», коли вони все хочуть помацати, потрогати, відчути на смак. Потім у нас період йде «криза 3 років». Це друге народження особистості. Дитина народжується 2 рази. Да? Перший раз фізично, і другий раз, коли вже 3 роки. Це проявляється? Це йде становлення особистості, народження особистості, коли дитина починає вже говорити від першої особи, не від третьої, да, там Микита хоче, а я хочу, я буду, я сам, розумієте? І це складний період, криза 3 років. Як пройде дитина цю кризу, залежить також багато чого. І це потрібно розуміти і батькам, і педагогам. Хто б міг подумати, що в 3 роки у дитини відбувається криза? Так. Уявляєте собі, глядачі? Криза, основна криза. І якщо її подолати без яких там крючків, або, щоб нормально пройти цю кризу, що потрібно? Щоб пройти нормально цю кризу, потрібно, в першу чергу, це любити дитину. Ну, це звичайно. Так, любити, відчувати, що хоче дитина, да, цей період. Тому що не давити дитину, тому що вона вже як особистість, вона проявляє своє «я». Вона хоче, щоб її чули, щоб слухали, щоб помітили, що вона хоче, запитали у неї.
Тобто дитина вже проявляє себе, і потрібно це помічати і питати, а що вона хоче. Не тільки авторитарно, да, тому що є різні стилі виховання, батьки подавляють її «я», не дають розвиватися. От, як, наприклад, курча в скорлупі, да, йому там незручно, воно що? Йому там зручно, але все одно інстинкти, що говорять, що потрібно йти на волю, да? І воно виходить. Отак і дитина. От до 3 років вона як в скорлупі. Скорлупи – це захист батьків. А потім потрібно трошки вже цю скорлупу якби відкривати і давати дитині простір, власний простір для розвитку, щоб вона пізнавала світ на своїх помилках. Тільки на власному досвіді дитина стає особистістю. Тобто ви вважаєте, що коли дитині 3 роки, вона вже в змозі аналізувати свої вчинки? Вона вчиться. В першу чергу вона вчиться на власному досвіді шляхом проб і помилок. Вона вчиться аналізувати. В неї йде становлення самосвідомості. Самосвідомості, коли вона вже починає розуміти, вже перші йдуть витоки становлення самооцінки дитини. Самооцінка дитини в дошкільні роки формується за рахунок дорослих. От як дорослі говорять про дитину, отак дитина і оцінює себе. Якщо дорослі приймають дитину, якщо вони її хвалять, якщо вони позитивно говорять про дитину, звичайно, позитивно дитина сприймає себе, тому що в 3 роки починає формуватися у дитини я-образ. Я-образ. Що таке я-образ? Це дитина, уявлення про себе, яка я. Якщо до 3 років її це не турбувало, в 3 роки її вже починає турбувати, що є дівчинка, є хлопчики, і потім йде вже становлення я-концепції. Мабуть, навіть перше кохання в 3 роки. Звичайно, в 4 роки зафіксовано, що в 4 роки вже є перше кохання, і діти закохуються і страждають, і проявляють риси, як дорослі люди. Боже, як все серйозно. Оленочка, ми з'ясували небезпечні дітки, яким 2 роки, потім криза 3-річна, а ще? В 4 роки період чомучий. Господі, теж криза? Ні, це вже не криза. Криза у нас іде з 3 до 4 років. В залежності, кожна дитина індивідуально підходить до цього, потрібно. Хтось проходить кризу за півроку, хтось за рік. В 4 роки у нас починається період чомучок. Коли вже да, чомучок, дітям все цікаво, вони задають безліч запитань. Це можуть бути тисячі запитань. У дитини активно формується словник. Якщо в 3 роки в нормі дитина повинна знати до 1000 слів, да? 400-500, 1000, звичайно, це взагалі гарно, то в 4 роки дитина вже повинна знати більше 1000 до 2000 слів, і вона вже активно може володіти мовою, запитувати, будувати речення. Тобто в 4 роки, так? Так, все це їй дуже цікаво. Угу. Да. І коли дитина починає володіти мовою, коли вона, ну, наприклад, вона має в своєму багажі багато слів, добре, коли це добрі слова, а буває і що інші слова знають наші діти, так, глядачі? Так, звичайно. Працюючи з батьками, в першу чергу, я говорю і наголошую на тому, що виховання – це виховання себе. Не можна виховувати іншого, не виховуючи себе. Тому що дитина – це дзеркало сім'ї, це рентгенівський знімок сім'ї, сказав Макаренко. Да? Дитина копіює повністю модель поведінки сім'ї. Це маленька сім'я, це маленький мікрокосмос дитини, да? Мікросередовище. Потім це мікросередовище дитина переносить більш глибоке соціальне середовище, дитячий садок, потім школа. Да? Але основна закладка моделі, сценарію життєвого, звичайно, йде в сім'ї. І виховна функція сім'ї надзвичайно важлива. Надзвичайно. Вона може нести як позитивну функцію, так і негативну функцію. Тому що ніхто так не буде любити дитину, да, як батьки. І ніхто не може завдати, скільки шкоди дитини, знову ж таки, як батьки.
Звичайно. Олена, будь ласка, я думаю, що гадаю, що глядачі погодяться зі мною в тому, що якщо батьки, вони обов'язково зіткались з істериками так. маленьких дітей. Кожна мати, кожні батьки реагують по-різному. По-різному. А як правильно? Олена, будь ласка. Ну, спочатку потрібно вияснити причину істерики, тому що дитина просто так не може кричати, так? На все є певна причина. Причина може бути реальна, а причина може бути хибна. Реальна причина, ну, перша, це основна, якщо дитина хворіла, да? Хворіла, ослабла її імунна система, батьки біля неї крутилися, все допомагали, були біля неї, все, дитина видужала, вона пішла в садочок, менше уваги до дитини, що? Ну і починається істерика, mm-hmm. вона потребує тієї ж уваги. Вона вже звикла до того, так, що все для неї. Так, слідуюча причина – це перевтома дитини, емоційна перевтома дитини. Батьки часто беруть дітей з собою в театри, там, де багато людей. От якщо там новорічні ялинки, да, вони mm-hmm. намагаються дитину повести і наситити її емоціями, але не враховують вік дитини, що вона перевтомлюється, що певні свята, певне скупчення людей – це також є стрес для дитини. Тобто, тобто для маленької дитини в один день одне свято, так, якщо новорічні так, свята, так? Так, охоронний режим повинен бути. Не повинно бути дуже багато емоцій, тому що маленька дитина до цього не готова. Навіть доросла людина не завжди може пережити всі емоції, а маленька дитина. І, звичайно, якщо вона емоційно втомилася, перевтома, також на вечір їй потрібно зняти стрес, зняти напругу. І що? Може бути також істерика. Третя причина, якщо дитина дивиться дорослі передачі, да? Дивиться телевізор, дивиться мультфільми, які виснажують, знову ж таки, нервову систему, тому що дуже багато фільмів, бойовиків, да? Де є і насилля, де швидка зміна кадру, все це впливає, знову ж таки, на психіку дитини. І дитина, вона живе якби в реальності, тут і тепер. Те, що показують на екрані, вона сприймає це за реальність. І вона це емоційно переживає. Так, емоційно вона все це переживає. І також це певний стрес для дитини. Також може бути істерика. Наприклад, мама вдягає дитину вивезти на прогулянку. Да? Задзвонив телефон, мама забула за дитину, дитина напіводягнена стоїть, мама розмовляє по телефону. Що у дитини може початися? Також істерика. Дитину образили, дитину перекривили. Причин дуже багато для істерики, але є і хибні істерики. Хибні істерики – це коли дитина хоче щось, це маніпуляція вже йде, да? Коли хоче дитина домогтися чогось свого. От, наприклад, пішли в магазин, да? Батьки, і що? Дитина хоче, щоб їй щось купили. Вона починає падати на підлогу, кричати. Це вже йде хибна істерика. Якщо під час звичайної істерики дитина не керує своїми емоціями, тому що вона знаходиться, як психологи говорять, в стані афекту, в стані афекту, несвідомості, коли вона не може керувати емоціями, то коли хибна істерика, дитина все усвідомлює, все розуміє, і тут головне батькам правильно повести себе. Якщо батьки поведуться на цю маніпуляцію, прореагують. Тобто ця істерика – це просто маніпуляція? Маніпуляція. Дитина, вона влаштовує істерику не перед шафою, да? Звичайно, перед живою людиною, яка що відреагує. І вона перед шафою не цікаво влаштовувати істерику. Так, не цікаво. Їй потрібно так, щоб відреагували. Звичайно, вона чекає реакції. Я хочу сказати, що діти, вони дуже гарні психологи, дуже розумні, нам є чому в них повчитися. Вони розуміють інтонацію, погляд, міміку, жести, все діти считують. Так. І якщо мама пішла на поводу у дитини закріплюється... Хоча б одного разу, так? Так, у дитини закріплюється в корі головного мозку, що цей принцип працює. І можна надалі
так, домагатися свого. У батьків що повинно? Якщо вони бачать, що це хибна істерика, то вони повинні відслідкувати це. Якщо це трапилося вдома, да, в будинку, вони ще можуть піти в іншу кімнату, стриматися, да, бути стриманими, піти в іншу кімнату, щоб дитина заспокоїлась. Якщо це трапилося в магазині, ну, звичайно, на вулиці, в магазині, можна відволікти увагу дитини. Відволікти, ну, показати, собачка он побігла, чи щось там, літак полетів, да? Якось відволікти. Якщо нема можливості якось відволікти, тоді вже, якщо взяли дитину в магазин, потрібно звернути увагу на те, що можуть батьки придбати для дитини. Да? Угу. Щось дешевше, щось менше, але вже задовольнити цю потребу дитини, тому що ну, істерика може продовжуватися. Продовжуватись? Так, може продовжуватися. Якщо вже дитина впала, то підіймати її також не рекомендується. Вона повинна покричати. Так, повинна покричати. Да. Потім її набридне, вона да, встане. Вона встане. Це якщо хибна істерика, вона, звичайно, встане, побачить, що реакції немає, встане, заспокоїться. Але якщо вже хибна істерика може перейти в реальну істерику, тоді що рекомендується? Звичайно, розстебнути всі якісь пасочки, гудзички, тому що дитина, що в неї утруднюється дихання, пульси, всі ці фізіологічні реакції, розстебнути гудзички, поясочки, потім вмити холодною водою дитини. Якщо є можливість, ручки підставити під кран, щоб холодна вода побігла по кистях руки і особливо зап'ястя руки, де прощупується пульс дитини. Потім також їй стане краще дати дитині відпочити, тому що це йде виснаження. Коли вже дитина відпочине через декілька годин, дозволяється поспілкуватися з дитиною, проговорити, що було, чому вона себе так вела, провести бесіду з дитиною, але не так, щоб дитина з цієї бесіди вияснила, що вона не слухняна і що вона погана. Розумієте? Підібрати такі слова, показати, що краще цього робити не потрібно. І завжди шукати компроміс з дитиною. Олена, ви казали, що діти найкращі психологи. Так. І, звичайно, часто-густо вони маніпулюють дорослими і своїми батьками в тому числі. А от, будь ласка, як розпізнати, коли дитина бреше, а коли вона просто фантазує? Адже діти – це маленькі фантазіори, так. І яка дитина не фантазує? Ну, яка дитина не фантазує? Так. Ми, дорослі, і те і фантазуємо. А що казати про дітей? Так, якби батькам не хотілося, да, щоб їхня кровиночка не обманювала, але діти обманюють, як і дорослі, вони обманюють. В дошкільні роки діти обманюють найбільше. І невинна їхня брехня, вона є невинна. От, наприклад, дитина з 2 до 4 років, у неї інтенсивно розвивається уява. І вона свою уяву, свої фантазії може сприймати за реальність. І от дитина, по-перше, в дошкільні роки, вона егоїстична і егоцентрична, да? В неї ще немає тої емпатії, сочувствия, сопереживання. Вона в центрі, і всі повинні бути біля неї. Якщо вона щось придумала, всі повинні вислухати, що вона придумала. Якщо в 4 роки йде, приходить дитина з садочка і приносить постійно іграшки, він може сказати, що вихователька мені дозволила взяти, да, ці іграшки. І це так. Це він обманює, але насправді дитина так вважає, йому так хочеться, тому що знову ж таки прояв цього егоїзму, да, що якщо мені дуже хочеться, то можна взяти, да, можна привласнити. І може бути така от брехня. З 5 до 7 років це вирішальний період, коли вже діти починають обманювати усвідомлено. Вони вже вияснили, що обман може їм допомогти, да? Щось скрити, приховати, і це може допомогти. І вони починають цим керуватися. Тут важлива роль батьків, розмова батьків, показати, до чого може призвести обман.
казати на прикладах. Звичайно, якщо, ну, знову ж ми говоримо про виховання, виховання в першу чергу себе. Якщо батьки обманюють і дитина це чує, да, от, наприклад, мама вдома, а телефонує, говорить, що я на роботі. Або скажи, що мене вдома. Да, от розумієте? Потім це дитина сприймає за норму. Uh-huh. Що нормально обманювати, ну, нормально, мама обманює, да, і я обманюю. Я чим гірше. Так, так. Тому батьки повинні слідкувати за собою, за своєю поведінкою. І в 5, з 5 до 7 років буде переломний момент. Дитина або усвідомить, що брехати вигідно, корисно, це може її захистити, це може приховати, да, якісь її страхи, переживання. А можливо, дитина скаже правду, хай болючу, але вона все це переживе і брехати не буде. Угу. І ще у нас є один момент, хотілося б його теж проговорити. Олена, будь ласка, вплив комп'ютера та мультфільмів на свідомість, так, дитини, адже сьогодні це дуже-дуже велика проблема. І ще я хотіла трошки додати по обману, що причини є. От, наприклад, надмірна суворість батьків. Да, от надмірно діти бояться батьків, і вони приховують, тому що якби захистити себе від того, що можуть і побити дитину, від стресу якогось, от діти починають також. Сприяє, да, якщо батьки якось емоційно хапаються за серце, да, коли дитина принесла погану оцінку або щось сказали, і знову ж дитина усвідомлює, да, це, і вона знову ж намагається приховати. І батьки часто забороняють дітям на прояв емоцій. От вони вважають, що дитина постійно повинна бути весела, радісна. Є сіль і є цукор. Да? Дитина може бути і сумна, і весела, і приймати весь спектр емоцій дитини. Ну, ми вже говорили, що діти – це теж люди. Так, це теж люди, і вони можуть виснажуватися, втомлюватися, вони можуть бути стурбовані і давати батькам проявляти весь спектр емоцій дитини. Не тільки, щоб вона була слухняною, гарною, але вона може бути різною. Вона може бути різною, як і ми, друзі. Так, може бути різною, і давати їй бути різною. І, звичайно, фантазери. Фантазери – це навіть, це, мабуть, наймиліші брехунці, ми їх так називаємо. Це діти, у яких розвивається дуже швидко образне мислення, тому що у нас з 3-4 до 5 років формується образне мислення, уява. Дітей дуже творчі фантазії, вони починають щось придумувати, видумувати. Ну, тут потрібно направити дитину в конструктивне русло, можливо, росте якийсь Жак і Кусто, новий дослідник, також прийматися. Олена, і все ж таки, давайте, в нас мало часу, але думаю, що ми встигнемо. Про комп'ютер. Так. Адже коли маленька дитина сидить за комп'ютером або грається у телефоні, ну, це не дуже добре. Так, звичайно. Так мені здається. Ой, ви знаєте, це взагалі болюча тема, і можна її прям брати окремим розділом, тому що багато є про що сказати, і вплив комп'ютера, і мультфільмів, і телебачення зараз має дуже велике значення на дитину і не завжди гарне. Звичайно, діти ростуть уже в цьому середовищі, для них комп'ютер – це звична річ. Повністю обмежити ми не можемо цього, але лімітувати потрібно, тому що особливо дитині дошкільні роки, дошкільнята. Дошкільнята, в них яка провідна діяльність? Це гра. Вони повинні рухатися, бігати. Да? А уявляєте, маленька дитина, і в моїй практиці було таке, коли я займалася часною практикою і прийшла додому і побачила, що я займалася з дівчинкою, яка постарше, а маленька дитина, дворічна, вона сиділа за комп'ютером. Я от час займалася з дитиною, коли я вийшла, він продовжував сидіти. Маленька дитина, яка росте, яка інтенсивно розвивається, у якої хрящова тканина ще, їй потрібно рухатися, всі органи ростуть, а вона сидить за комп'ютером, у неї ще не сформований зір, не сформований слух.
І, звичайно, грань тонка. Не завжди доросла людина може віртуальний світ і реальний світ якби відмежувати. А дитина взагалі, вона віртуальний світ сприймає як реальність. Угу. Для неї комп'ютер – це казка. Як правило, це діти з низькою самооцінкою, яким складно знайти спільну мову в соціумі. Да? І вони таким чином знаходять себе, підвищують свою самооцінку в соціальних сетях. Да? Навіть дошкільники, от є гра, да? Комп'ютерний герой там пропонує дитині побудувати якусь стіночку, да? Чи ще якесь завдання. Дитина відчуває себе якою, значущою, да? Що в мене вийшло щось. А ще там в кінці сказали, так, який ти молодець, розумієш? Оленочка, все, ми на час вичерпано. Спасибі вам велике, що ви прикрасили наш ефір, і тим більше, що ми поговорили сьогодні про маленьких людей, дітей. Спасибі вам. Чекаємо ще вас, на вас в нашому ефірі. Друзі, ми сьогодні з вами хвилювалися про квіти життя, про наші з вами дітей. Нам допомагала практичний психолог дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олена Кітріш. Ми з вами хвилювались, і не бійтеся фантазувати. Фантазуйте. На все добре.